Усім вітання! Ви на каналі Код 450, і сьогодні ми подивимось обов'язково відео, поглянемо, що відбувається на карті Часів Яр, або як його військові називають Часік, зараз в епіцентрі подій, там справді, напевно, найгарячіше, та й не тільки там, і на Авдіївському напрямку також доволі спекотно. І про все по порядку. Вітаємо вас на каналі Код 450, все по черзі, все буде сьогодні і вибухово в тому числі. Ну, а для того, щоб вам покращити настрій певною мірою, давайте з такого вибухового відео, власне, напевно, і розпочнемо нашу програму. 28-ма бригада поховала в хаті окупантів. Вибух був просто неймовірної сили. Ну, і потрібно, знову ж таки, віддати належне операторам наших дронів, які просто філігранно працюють з цими пташками і знищують окупантів на будь-якій дистанції, яка дає можливість досягати. Тобто сховатись ніде не вийде. І навіть якщо ви в хатинці, це не означає те, що ви в безпеці. Ось з такого відео розпочинаємо. І вибухово буде і далі. А вас закликаю, шановні, підписатись на канал. Це, до речі, дає можливість Ютубу викидувати відео більш в тренди. Про це більше дізнається людей, що ж відбувається зараз на лінії зіткнення. Ставте вподобайку і, без сумніву, можете ще й написати якийсь приємний коментар. Вам не важко, а нам приємно. Ну і давайте до офіційної інформації від Генерального штабу. Що ж говорять офіційні особи, що ж відбувається на дану хвилину. Загалом ворог завдав 10 ракетних та 67 авіаційних ударів, здійснив 97 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військових та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є і загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти інфраструктури. Ну, що не день, то, знаєте, раніше, напевно, на старті повномасштабки це сприймалося якось до сивого волосся. Зараз це сприймається, можливо, вже якось і простіше, і рівніше, але це з одного боку і ненормально, але з іншого боку ми в таких реаліях живемо вже 772-го добу. Тобто людський організм, він до всього призвичається і, не знаю, я не лікар, нормально це чи ні, ну, але це факт. Це факт, що відбувається зараз не тільки на лінії зіткнення, і у Харкові там просто таке враження, місто-мільйонник, окупанти хочуть просто взагалі стерти з лиця землі і не залишити по собі. Ну, в принципі, як вони і зазвичай це роблять, вони стирають все там, де не можуть дістати, і якомога більше зробити горя і біди. Переходимо до, власне, того, що зараз відбувається на фронті, так, і найгарячіша точка – це Часів Яр. Часів Яр, де зараз все на вухах, напевно, всі телеграм-канали, ютуб-відео, взагалі на вустах. Цей невеличкий населений пункт, який насправді дуже-дуже важливим на карті діпстейту. Давайте поглянемо, що ж там саме відбувається. Ну, а там відбувається ось такий прорив, і деякі кажуть, що вже бої точаться в передмісті Часового Яру. Збройні сили України, деякі підрозділи це спростовують. Тобто якоїсь такої офіційної інформації, достеменно офіційної інформації, поки що немає. Діпстейт показує, що цілком можливо вже в передмістях точаться бої. Збройні сили України кажуть, що це є навали, це є накати, це є штурми, але всі вони відбуваються, відео ми стигнемо з вами дещо згодом побачити. Але те, що цей виступ є, і по цій дорозі окупанти мчать один за другим, і те, що вони вміють і знають, як це робити по своїх трупах, ми також чудово вже неодноразово бачили. Тобто цьому дивуватися вже, напевно, не варто. Щойно ми бачили ще два скріна із карти Deep State, там більш детально так помітно, це от один із узагальнюючий план, а один вже такий більш приблизений, і там вже помітно, так, що там вже є і школи, там вже є, в принципі, будівлі, до яких, ну, рукою подати насправді, і чи точаться там бої чи ні, зараз сказати важко, напевно, варто дочекатись або ж і офіційних якихось звернень, або ж, напевно, завтрашнього дня. Можливо, там вже певне якесь роз'яснення буде, і там картина плюс-мінус буде нам зрозумілою. Ну і давайте перейдемо до відео, подивимось, що ж там відбувається на цьому східному напрямку. Це ми зараз побачимо відео відбиття штурму противника у районі східніше населеного пункту, саме, власне, Часового Яру.
Там просто неймовірна навала від окупантів, ну і все, що в нас є під руками, у наших військових, мається на увазі, летить в цю броню, в живу силу, щоб зупинити їх, ну і десь дезорієнтувати, і щоб ті, хто будуть їхати за ними, все-таки, можливо, подумали, чи варто це робити. Як я говорив в попередніх днях, попередніх відео, що часів яр дуже важливий для росіян, і вони будуть, як знаєте, як з Бахмутом, з Авдіївкою, вони будуть битися лобом, будуть їхати по своїх трупах, але вони будуть їхати до того моменту, поки не досягнуть бажаного. Це от ці банзай-атаки, це ось постійний вперед, не дивлячись на втрати, і це зараз відбувається якраз із цим населеним пунктом, там дуже гаряче, дуже спекотно, і дуже непросто. Але плюс, можливо, певний плюс часового яру, що місто таке от воно не є круглим, воно не є квадратним, його так просто захопити не вдасться. І от зараз на підступах, де пробиваються росіяни, там є такий невеличкий мікрорайон, навіть захопивши, навіть якщо так уявити, захопивши його, все-таки до основної забудови, там достатньо, що потрібно буде пройти. А коли починаються вуличні бої, тут вже ситуація для наступаючої сторони ускладнюється в рази. Але ми вже знаємо, як окупант атакує, вони просто будуть стирати багатоповерхівки і власні будинки, просто в труху. І нічого не залишаючи по тому, щоб навіть силам оборони не було де в підсумку закріпитися. Це не єдине, до речі, відео із часового яру. Там далі ми ще маємо побачити просто суцільне шаленство з відбиттями, так і бійцями, до речі, 67-ї окремої мобільної бригади. Там із 32 бронемашин противника, які були задіяні у цій атаці, на полі бою були підбиті чи знищені 19, і деякі відступили, деякі потім добивались вже дронами, але там відбувається щось неймовірне на передовій. Бачимо, як техніка окупантів там навіть проривається майже до самого міста, такі ж інтенсивні механізовані штурми, і, до речі, і на Лиманському, і на Авдіївському, і на Мар'їнському напрямках. До цих напрямків ми сьогодні встигнемо повернутися, і навіть ось така спалена техніка, яка палає як факел, не зупиняє рашистів від того, щоб полишити свої надії, сподівання дістатись до цього міста. Далі ще будуть декілька фото також із цього регіону, скажімо так, де російські війська впритул підійшли до часового яру. Це, до речі, Бахмутський напрямок, хто, можливо, не знає. Там росіяни наблизились зі сходу на південь від Богданівки і увійшли в будинки вже навіть на околицях міста. З огляду на ситуацію і з зайняттям противником позицій в околицях у часовому яру найближчим часом можуть почати вже вуличні бої. Ну, про це принаймні пишуть аналітики, але як я вже й говорив, що самі ж збройні сили, самі окремі там бригади, які задіяні на цьому напрямку, поки що спростовують ситуацію про те, що вже безпосередньо в місті точаться бої. Тому з того, що ми бачимо, це справді передмістя, це справді навали, це справді накати, але поки що все це в передмісті, а не в самій забудові. Старомайорський є ще такий населений пункт, де також, в принципі, на карті Діпстейту відбулись певні зміни. Ми зараз саме туди переїдемо, подивимося, що ж відбувається в Старомайорському. Там вони не такі, можливо, і суттєві, на щастя, так, але вони є, і ми про них зобов'язані пригадати. Якщо подивитися вчорашній день, то тут змінилась трішки, скажімо так, точка наступу. Якщо раніше більше так урожайне в лоб намагались взяти, то зараз ця позиція змістилась трішки західніше і вже намагаються ніби як зайти з флангу, там в напрямку більше так Макарівки, яка над урожайним знаходиться, але наразі без особливого успіху. От єдине, що змінилося, так, це просто зміна атакуючого потенціалу окупантів. Поки що їм це мало що дає. Глобально так, вони там декілька посадок забрали, декілька посадок відвоювали, але суттєвих змін поки що, на щастя, не відбувається. Але вкотре і знову буду повторювати, що кожна зайнята посадка – це, можливо, хтось із українських бійців, з українських військових, а це чийсь батько, син, чи брат, чи чоловік, можливо, не встиг евакуюватись, можливо, наші хлопці не встигли підтягнути евакуаційну групу, і хтось, можливо, опинився навіть
полоні. Тому навіть здавалося б невеличке якесь просування, якась одна зайнята посадка, але це вже все-таки може бути дуже і дуже неприємно. Знаєте, як на карті це здається такий якийсь мізер, просто там ну, абсолютно нічого, так, а для когось це може бути цілий зруйнований світ. Далі, що ж там в нас на черзі, ми поглянемо і на відео, де є черговий номінант на премію Дарвіна, з чим його можна, напевно, привітати, але вже посмертно. Окупанту в траншею залетів впівдрон, але не здетонував. Ну, буває таке, не завжди впівдрони детонують. Побачивши цю картину, вирішив, що, напевно, варто його просто відкинути подалі. Ну, що ж він заважає, там жужжить, напевно, мені спати не дає, а я тут з будуна, в мене голова тріщить, і треба цього FPV-шного дрона десь подалі викинути. Ну, викинув, він, в принципі, здетонував, і от премія Дарвіна, ну, принаймні, сьогоднішнього дня дістається ось цьому Ваньки, з чим ми його і вітаємо. Мінус один окупант – це завжди плюс в карму Збройним силам України. Нова Михайлівка, там також немає таких кардинальних змін, але ми поглянемо на цей населений пункт. Нова Михайлівка також сьогодні позначена на карті Deep State, там є також зміни, тому ми туди і зайдемо, поглянемо, що ж насправді там відбувається. Нова Михайлівка тут наполовину вже окупована, але якщо дивитись просто по карті і порівнювати з вчорашнім днем і сьогоднішнім, то там вирівнялась лінія нападу, ну і вирівнялась відповідно лінія оборони Збройних сил України. Тобто, ну, логічно було цього очікувати, що цей виступ, з яких, ну, і позиції, на яких знаходились наші хлопці, швидше за все вони будуть відходити, тому що там і з флангів накидували би, і прямо в лоб накидували, тому логічно було десь відступити трішечки, зайняти кращі рубежі, де є підтримка, і вже от по цій лінії там вибудовувати подальший захист. Причому сіра зона не змінилася, якраз змінилась картинка в плані того, що окупант до окупованих територій додав декілька квадратних метрів. Далі по курсу в нас будуть терни, там і ситуація також не з простих, насправді, терни. Часто також в нас випливають, скажімо так, в огляді нашому карти Deep State. Терни, вони ще далекі від окупації, там якраз сили оборони тримає цей населений пункт. Але якщо глянемо, то тут ситуація також не з простих. Наскільки тривалий час триватиме ця оборона, сказати важко, тому що з одного боку позаду річка, позаду є лісиста місцевість, але з іншого боку це населений пункт, який також здавати не хочеться, хоча там від Тернів також мало що залишилось. От якщо взяти, провести по карті, подивитися від лінії, де окупант просунувся, до найближчої точки Тернів, там менше як 1.5 кілометра, навіть бути точнішим, трішки більше як кілометр. Тобто все там літає над головами, і пташки, і артилерія, і фугаси, все, що тільки в росіян є, вони також запускають, щоб цей населений пункт захопити. Але ми не тільки на карту поглянемо, до слова, ми ще й поглянемо, насправді, одне відео. Це полювання нічних FPV на ворога, якраз поблизу Тернів, де ворог наступає, ну і вночі, як ми вже знаємо, і неодноразово це у відео зазначалось, саме в нічний час доби ворог намагається десь просунутись, десь для себе вибрати кращі позиції для того, щоб вранці наступати. Підвоз БК, підвоз палива, води, навіть якоїсь елементарної, це все в більшості відбувається вночі. Ну а вночі в нас вже, на щастя, стало більше нічних пташок, і це планів окупантів їх дещо скасовує, не даючи цим самим зайняти кращі позиції. Ну і нічних дронів стало більше, про це говорять і самі військові, саме і завдяки українцям, які всесильно зараз допомагають максимально, наскільки це можливо. Так, дрони зараз десь навіть і артилерію замінюють, про це вже навіть і в таких зводках не тільки Генштабу кажуть, що в артилерії окупанти нас переважають, в нас є свої затримки, в нас є свої проблеми, але FPV-дрони – це те, що можна якраз компенсувати. Неповноцінно, звичайно, артилерія – це все-таки бог війни, а дрони – це дуже-дуже хороші помічники.
І ось ця нарізка нічних атак, вона якраз от демонструє те, наскільки важливі є зараз ці нічні пташки. Так, вони дорожчі за звичайні, десь в рази два, тому що ось цей нічний приціл, він дуже недешева забавка, але це рятує життя військових, це рятує, в першу чергу, наші посадки, наші вже лінію оборони, і цим самим зриває плани противника. Це також дуже, дуже важливо. Гроші – це таке. Сьогодні є, завтра немає, їх можна заробити, а життя воно одне, і ми повинні також максимально долучатись до того, щоб зривати плани противника і давати, наскільки хто може, можливість долучатись до цих зборів, які тривають щосекундно в будь-яких там фондах, телеграм-каналах, все інше. Також противник намагається налагодити пересування і логістику на Кремінському напрямку темно-пори доби, а от оператори відео, які ми дивились, 12-ї бригади Азов, якраз цю техніку та піхоту росіян знищували під час нічних ротацій. Далі Роботине, там своя атмосфера, начебто цей виступ тривалий час тримався, абсолютно ніяких змін там не відбувалось, але от за цю добу Роботине потрапляє також у карту Deep State, тут є просування, збільшення сірої зони, якщо вчора цей виступ був мінімальний, то сьогодні він значно збільшився і є просування противника від Новопрокопівки якраз в сторону цього населеного пункту, які тривалий час, вже дуже багато місяців тримають наші військові, такий, здавалося б, маленький п'ятачок, але цей п'ятачок, ну, не до снаги зараз окупантам, і вони зазнали там дуже багато втрат, і зазнають дуже багато втрат, і не полишають Роботине захопити. Ми ще подивимось з вами одне із відео, це дороги Донбасу. Дороги Донбасу саме так виглядають біля лінії фронту, і в таких умовах медики батальйону спецпризначення «Донбас» 18-ї Слов'янської бригади Нацгвардії України здійснюють евакуацію поранених та стабілізаційних пунктів. Коли питання життя чи смерті бійців залежить від кожної хвилини, немає права вагатися чи жаліти машини. Є лише поранений, якого необхідно якнайшвидше довести до пункту призначення, щоб йому якомога швидше лікарі надали допомогу. Так, саме в таких умовах доводиться нашим військовим іноді діяти. Там не те, що танк не проїде, там вже я не знаю, що там може проїхати в таких от умовах. Ну, маємо те, що маємо. Село Веселе. Також ми зараз переглянемо. Ну, і там весело в лапках, звичайно, в цьому селі, але весело дуже для окупантів, тому що ми вам покажемо не із відео, яке я зараз от попрошу вмикнути. Там в окупантів просто не вдалося заховатись. Ну, от просто банально не вдалося. Їх вирахували через нашу пташечку, зрозуміли, що в цьому будинку вони знаходяться. Ми на початку відео бачили дещо схожий, можливо, варіант, але там FPV-шка залітає у вікно і будинок розноситься разом з окупантами. Тут трішки інша ситуація. Тут був отвір в даху, туди влітає FPV-дрон. І окупанти, які намагались сховатись і, відповідно, вижити, і, можливо, навіть з награбованим десь поїхати до своєї машки, в якесь Забайкалье, ну, не вийшло, не зрослось. Все, от вони в цьому будинку, вони, в принципі, поховані. Ну, а можливо, когось і на молекули розірвало. Нема чого йти на українську землю, тільки так можна сказати. Поверталися б додому і робили справу, і налагоджували життя у своїх мухосранськах. Це було б більш логічніше там наводити порядок, аніж допомагати нам зі своїм братерством. До речі, про братерство вже ніхто не говорить. За Парєбріком там вже зовсім інший напрямок, там вже все, ми вороги, там ми Крокус розвалили і все інше, хоча нічого до цього не доводить, але що ж ти скажеш, окупантам за партію сказали з телевізора, значить потрібно, і нічого ти вже з цим не вдієш. Такі вони от однохромосомні, як один їх міністр казав, що у них одна зайва хромосома, ну тут я не здивуюсь, у них справді одна зайва хромосома, тут вже нічого не дієш. Село Невальське, далі ще це Авдіївський напрямок, до речі, давайте переглянемо, що ж там відбувається. Там Донецька область, Авдіївський напрямок, тут є невеличкі зміни, тут збільшення сірої зони, яка захоплює якраз це невеличке селище, тут взагалі воно малесеньке таке,
І окупант, ну, і ці зони збільшилися тільки за рахунок того, що окупанти обрали інший варіант тактики. Якщо раніше вони намагались більш південніше обійти, то тепер починають обходити з східного напрямку, в напрямку цього населеного пункту. Ну, але поки що безуспішно, там ворог несе також втрати. Ну, і ми маємо ще відео з Авдіївського напрямку, ми також його переглянемо. Якраз от зараз воно на ваших екранах. Це відео, яке також можна смакувати, адже ПОТ у вигляді підриву одразу на двох протитанкових мінах ловить російський модернізований БТР-82АТ. Це, ну, просто справді феноменально. Наїхати на одну, потім одразу на другу. Все. Якщо там хтось і був, а там хтось був, в цьому можна не сумніватися, техніка повинна їхати за рахунок живої сили. Ну от, їхав і приїхав. Ну і на сьогодні все, шановні. Ми подивились декілька вибухових відео. Ми віримо в Збройні Сили України. Збройні Сили вірять також в українців, які допомагають всім, чим можуть. Не забуваємо, війна не закінчилась, вона триває, вона в гарячій фазі. І дуже попереду дуже-дуже багато роботи, тому ні в якому разі не вимикайтесь з боротьби, ні в якому разі не забувайте, якою ціною нам дається незалежність, і чи можете, тим допомагайте нашим хлопцям та дівчатам. Кожен на своєму фронті повинен зробити максимум, щоб наші військові були якомога більше, з більшим обладнанням, з колесами і всім іншим, а ворог, як відповідно, ніс якомога більші втрати. На десерт ми вам покажемо ще одне відео від 28-ї окремої мобілізованої мобільної бригади імені лицарів зимового походу. Відео називається «Це завжди драйв». Неважливо, який металобрух тягнуть із собою окупанти, вони все одно приречені опинитись у чорному списку. Підписуйтесь на канал «Код 450». Завжди будьте на позитиві, наскільки це можливо, допомагайте Збройним силам. Ми обов'язково з вами побачимось, вкотре не забувайте підписуватись на канал. Нагадаю, це дуже важливо, щоб відео просувалось далі по Ютубу. Підписка, лайк і за бажанням коментар. Ми обов'язково почуємось. Всім спокійного, позитивного дня. До нових зустрічей.